За останні півроку багатьом з нас довелося будувати життя на новому місці, а ще обирати – залишатися чи їхати, йти на фронт чи допомагати у тилу. Та головним для усіх було приносити користь країні та армії. Гостя нашого ефіру нині перебуває в Лондоні і продає свої фотороботи, щоб допомагати нацгвардійцям. Та перші тижні війни вона волонтерила в Україні і під обстрілами постачала бійцям необхідне. Діана Андруник, волонтер та фотограф на зв'язку зі святковою студією. Діана, я радий тебе вітати. Привіт, навзаєм, зі святом. Зі святом. Я знаю, що в тебе була можливість виїхати за кордон ще на початку війни, але ти цього не зробила, під обстрілами возила їжу для ТРО, перед цим добувала її в воєнному Києві і навіть прала речі військовим. От розкажи, що приніс тобі березень, як змінив життя? Важко зараз згадати свої відчуття. Я пам'ятаю, що ми з мамою говорили одне до одного, що ми не знаємо, чи ми виживемо, чи візьмуть Київ, чи не візьмуть Київ, але ми маємо зробити все, що ми можемо зробити для інших. Як взагалі було добувати тоді продукти? Ти ж не тільки для своєї родини це робила, ти готувала на велику кількість людей. Скажімо так, ми об'єдналися з жінками-ветеранками України на п'ятий день. Я приїхала до них у штаб, і я зрозуміла, що там вже все йде повним ходом. Добувати їжу було дуже важко. Я скажу більше, так сталося, що ми 2 дні взагалі були без їжі, тому що ми не могли вийти з квартири, навіть яка була не наша. Ми там переховувалися на Подолі. Але, скажімо так, я зрозуміла ціну хліба. Я пам'ятаю, що перший раз 24-го я з'їла шматок хліба 8 березня, і я заплакала, тому що мені ще ніколи не було так прикро і так радісно їсти щось, от ніби звичайне, щось таке регулярне, що раніше можна було купити в магазині, але те, що у нас забрали 24-го числа. І цей хліб, він став якимось символом. І, до речі, в той день я зняла свій перший портрет волонтерки Ніни у Балаклаві і назвала його «Портрет з запахом хліба». До речі, ця історія тут, в Британії, вона дуже сильно зіграла велику роль, коли я відкривала виставку, трошки забігаючи наперед. Скажімо так, визначний портрет для усієї моєї роботи за час війни. І він допомагає відкривати двері у світ українчиків, у світ України, що ми зараз переживаємо. Ми створили жінками-ветеранками NFT, такі от цифрові фотографії, і вирішили їх продати на сайті OpenSea. І, скажімо так, це був мій перший продаж моїх фоторобіт, і ми заколектили гроші на броню для наших бійців. І з того часу я зрозуміла, що, можливо, завдяки своєму мистецтву заробляти гроші для України, транслювати. Ти зараз в Лондоні, ти поїхала туди, аби не рятуватися від війни, а для того, щоб допомагати Нацгвардії. Там ти влаштовуєш виставки своїх фоторобіт, продаєш їх. Що це за роботи? Хто їх купує і чи багато вже грошей таким чином вдалося заробити? Я провела паралельно з виставку у Києві. Там я продала завдяки своїм прекрасним друзям 3 роботи на 30 тисяч гривень. Ці гроші я передала жінкам-ветеранкам на покупку медичного киваку у Харківську область. В Лондоні це була поки що моя перша виставка в рамках українського поп-апу. Там я продала 4 роботи. Одна з робіт пішла продюсерці Netflix, яка була на мене підписана в Інстаграмі з початку війни. І одну роботу я надіслала в Данію. І 2 роботи купив хост, який прийняв мою подругу тут у Лондоні. Тобто
ще раз говоримо про те, що британці дуже сильно супортять Україну, та й в принципі Європа. Але британці дуже сильно хочуть підтримувати культуру і мистецтво, тому зараз разом з діаспорою, яка тут дуже сильна, дуже потужна, ми готуємо нову виставку, в рамках якої будуть представлені мої роботи з бійцями ЗСУ, і Нацгвардії, і госпітальєрів. І також ми зараз будемо готувати соціальний проєкт, який буде підтримувати усіх біженців, які зараз тут перебувають у Лондоні. Діан, ти зараз у Лондоні не тільки робиш виставки, на яких продаєш свої фотороботи, але й використовуєш кожну можливість, аби донести місцевим всю правду про війну. Як взагалі британці ставляться до російської агресії в Україні? Що говорять? По-різному. Наприклад, хост, який мене захостив, він, мабуть, знає новини краще, ніж я. Я зранку прокидаюся, він уже все. Він уже прочитав твіттер, він вже прочитав усі соціальні мережі, усі газети, які нам принесли. Він дуже супортить Україну. Але те, що я бачу по британцям, їх русофобії недостатньо. Хотілося б, звісно, більше. Тому що є дуже багато в Києві щодо полку Азов. І мені хочеться просто їх отак от кожного разу брати і трусити, і казати, що, ребята, ну, російські ручки, російські гроші, вони, типу, повсюду. І я намагаюся не агресивно доносити інформацію, розповідати факти, говорити якісь про історичні події, говорити про насадження рашистської культури в Україні. Також те, що мені найбільше подобається, це те, як українська діаспора працює над депортацією росіян з Британії. Тому що, скажімо так, це дуже гріє мені душу. Це моє найулюбленіше будня у Британії. Діан, до речі, я чув, що деякі дівчата от навмисно йдуть на побачення з британськими хлопцями лише для того, аби розповідати про війну і просити, щоб вони допомагали Україні. Це правда? Так, це правда. Це мої подруги. Я тут познайомилася з просто неймовірними дівчатами. Дівчата, які працюють в ІТ, математики, піарниці. Скажімо так, цвіт нації, який вимушено покинув Україну. І дівчата, правда, вони ходять на побачення, і вони спеціально намагаються таким чином донести і протранслювати іноземцям, що так, в Україні війна, вона ще не закінчилася, будь ласка, донатьте на ЗСУ. І я дуже сильно пишаюся цим. Я пишаюся тим, що також ми звільняємося від комплексу меншовартості. І те, як ми у Європі розповідаємо про те, які ми професійні, про те, коли ми приїжджаємо кудись, ми одразу питаємо, чи за цими документами ми можемо працювати. Я взагалі кажу, що ті, хто виїхали, вони мають бути такими маленькими дипломатами, трошечки кулєбами в своїх діалогах з іноземцями. В багатьох містах в Британії відзначали День Незалежності. Я знаю, що, звісно, і в Лондоні це було, що ти теж долучилася, ходила на захід. Тут постійно відбуваються мітинги. Один мені запам'ятався найбільше, коли ми всі зібралися після вбивства у Оленівці. Всі роздрукували фотографії Діми Козацького, бійця полку Азов, фотографа та мого колеги. Такі, скажімо так, як я називаю, лагідні слогани. Я в свою чергу роздрукувала мертві тіла з Оленівки, показала Освенцим, показала Оленівку і запитала, в чому ж тут різниця. І до мене почали підходити іноземні журналісти і запитувати, а що це таке, що ви показуєте. Дуже сильно хочеться, щоб журналісти по всій Європі, по всьому світу перестали нехтувати плакатами про азовців. Тому що є така тенденція, коли ми стоїмо на мітингах і просимо Save Azov Military, журналісти просто опускають камери.
А мені здається, що це зараз актуальна, найактуальніша взагалі тема, тому що ми не знаємо, як вони, ми не можемо з ними поговорити, ми не маємо, не володіємо інформацією. Ми знаємо, що наша держава намагається всіляко підтримувати, намагається допомогти бійцям, але ми, в свою чергу, маємо говорити і кричати про це на весь світ, тому дуже важливо ходити на мітинги. Діан, ми тобі дуже дякуємо за те, що долучилася до нашого святкового ефіру, за те, що ти робиш і донатиш на армію, продаєш свої роботи. І головне, що доносиш всьому світові про те, що в Україні триває війна, і про те, що Україні потрібно допомагати всіма методами. Зі святом тебе. Дякую, що була з нами. Ми продовжуємо ефір. Борітеся, поборемо. Дякую.